А ми повертаємося до теми справи Майдану. І до нас доєднується Олексій Донський, керівник департаменту Офісу Генпрокурора з розслідування справ Євромайдану. Отже, повторю своє питання. Чи встановлені всі причетні до побиття 30 листопада і активістів, і виконавці, і організатори? І чи поніс хтось з них вже відповідальність? У нас встановлено широке коло учасників злочинів, які були вчинені в ніч з 29 на 30 листопада, і на рівні організаторів цих злочинів, і на рівні осіб, які керували діями правоохоронців безпосередньо під час побиття студентів, і на рівні виконавців. Ну, наразі притягнуто до кримінальної відповідальності за ці злочини більше 30 осіб, однак вироки є 7 вироків відносно 9 осіб. В тому числі 6 осіб засуджені до реальних термінів позбавлення волі. Однак от я хочу звернути увагу, от цих 7 вироків, 5, тобто більше 70%, це за останній рік, от в цьому році ухвалені. Натомість велика кількість оцих справ по 30 листопаду тривалий час розглядається в судах і розглядалась, і вони не мають свого завершення. Тому ну от така ситуація. Наразі ще 19 справ по 30 листопаду продовжується їх розгляд в судах. А пане Олексію, а чи є ті силовики, хто підозрюється у причетності і попри це продовжує працювати у правоохоронних органах? Так, більш того ж, окремо з цих осіб, ну тут суть в чому, що у них інша посада, а закон дає можливість відсторонити особу від посади лише у тому разі, коли вона займає посаду, яка сприяла учиненню злочину. Так виписана норма кримінально-процесуального закону. Тому, відповідно, якщо особа вже на момент притягнення до кримінальної відповідальності обіймала іншу посаду, то відсторонити її в передбаченому законом порядку неможливо. Я хочу зазначити, що є ситуації, от кілька цих справ зупинено, в зв'язку з тим, що особи мобілізовані, тобто приймають участь у бойових діях наразі. І як ми раніше казали, що слідство встановило, наказ на роз'їн віддавався з Кремля. Які факти свідчать про те, що РФ причетна до розгону активістів? Дивіться, я вважаю, що ці обставини необхідно все-таки в судовому провадженні, щоб вони були озвучені. Дійсно, нами встановлені дані, які свідчать про те, що ця гібридна агресія Російської Федерації розпочалася саме в жовтні, в листопаді 2013 року. Тобто Майдан – це була відповідь на цю агресію з боку громадянського суспільства. Тільки форми були інші. Повноцінне вторгнення розпочалося в 2022 році, тоді як певній формі і здійснювалось дії, саме розпочалось в жовтні, в листопаді 2013 року. І от, власне, дійсно таким першим актом найбільш злочину проти українського суспільства, проти українських громадян були саме події 30 листопада. Інша справа, що цей злочин, і це доводиться констатувати, було вчинено руками українських правоохоронців, яким давало вказівку по вертикалі колишнє керівництво держави. Пане Олексію, ще хочу наостанок розпитати про ті 60 справ, в яких спливає строк давності. Що це за справи? Ну, по-перше, скажемо так, що їх вже менше 60, тому що у нас в цьому році вироків більше, ніж в будь-який рік попередній. І от в цьому році стільки ж вироків, тільки за 5 там, років, там, наприклад, з 16 по 20. От, але залишилось дійсно велика кількість справ по тяжких злочинах, більше 50, де спливають терміни давності, починаючи от, власне, з 30 листопада і до лютого наступного року. Це справи про тяжкі злочини, тобто особливо тяжкі не входять в це число, і так само не входять злочини відносно колишніх керівників держави, правоохоронних органів, які переховуються. Там термін давності призупинено. А під в зоні ризику кримінальні провадження про тяжкі злочини, в тому числі насильницькі, які тривалий час розглядаються в судах. Пане Олексію, тому числі по 30 листопаду. Я дякую вам, що знайшли можливість до нас доєднатися і за вашу розповідь. Це був Олексій Донський, керівник департаменту Офісу Генпрокурора з розслідування справ Євромайдану.